Наша молодь – найталановитіша. Слов'янська співачка Ольга Новікова перемогла у республіканському конкурсі «Яскрава Україна». На апаратній нараді 17 січня молода вокалістка отримала грамоту з рук мера Штепи. Також за вагомий внесок у розвиток міської системи освіти та з нагоди ювілею чиновники відзначили директора відремонтованої 11-ї школи Людмилу Авєріну. А комунальників – не нагороджували. Навіть більше. На носі вибори 2012. Мер Штепа пророкує інформаційні війни та закликає не лізти в політику. Сьогодні є у нас деякі партії, організації, у яких вже почалися виборні кампанії. Вони сьогодні будуть робити дискредитацію всього, чого ми робимо добре. Тому громаду це не має касатися. Знаєте, в сім'ї не без урода. Тому пусть там хто що хоче робити, ми повинні робити так, щоб громада не бачила цих всяких там подлостей, які вони будуть робити. Ми повинні робити свою роботу так, як треба. Працювати на інтереси громади виходить сутужно. Навіть більше. Наприкінці минулого тижня Слов'янську на 10% зменшили водопостачання. Якщо рівень проплат не зросте, то надалі слід очікувати більших проблем з водою. Комунальники бідкаються. Проблеми не лише з водою, а й з погодою. Дороги чистять. Та це не зупиняє підприємців. Вони вирішили очистити свої площадки перед магазинами і кафе прямо на дорогу. Тобто дорожне полотно було підготовлено, посипано, очищено. На сьогоднішній день є моменти, де гори снігу. Нерадивих бізнесменів каратимуть фінансово. А громаді запропонували скаржитись на розчистку доріг до служби 1505. На дзвінки обіцяють реагувати оперативно. І про медицину. За словами мера, до неї щодоби надходить до 30 скарг на хабарництво у трупарні та в лікарнях. От у мене сьогодні, по здраву, у мене вже 5 жалоб. Осталось ще 5 жалоб, значить будемо розглядати питання по главврачам. То же саме у мене сьогодні по ЖКХ є жалоби. Я ще раз вам хочу сказати, Сергій Ніколаєвич, терпець вирвався. Неля Штепа погрожує. Після 10 скарг звільнятиме з посади.